Євгене, розкажіть, будь ласка, як ви починали грати на гітарі? Я знаю, що ви захопилися іспанською мовою, да, і відповідно іспанською естрадою. Можливо, це були якісь Gypsy Kings? Спочатку я вчив іспанську мову в школі. Директор школи, яка на той час була, вирішила зробити експеримент по введенню у шкільну програму другої мови, так, щоб загальноосвітня школа якось наближувалася за програмою до гімназії. І ввели у програму іспанську мову для середніх класів, там 5 або 6. Ось, і, на жаль, воно довго не протривало, але мені ця тема вся пішла дуже гарно. Я і вчив цю мову, і навіть конспекти писав, і якось їх оформлював, що для мене було не характерно. І тоді мені стало зрозуміло, що іспанська мова – це щось таке моє. Потім захопився іспанською естрадою, тобто почув альбом Хуліо Іглесіаса «Crazy», і це досі один з моїх найлюбленіших альбомів, бо музично і з точки зору звукозапису він зроблений просто ідеально. От, хоча там кавери, і там і іспанською мовою, і англійською, але це дуже класний альбом. Ось. І з того часу якось так пішло, що я став збирати аудіозаписи різні, і того і Хуліо Іглесіаса кілька касет в мене було, а потім пішли Gypsy Kings. І коли я почув Gypsy Kings, то я зрозумів, що гітара — це взагалі не те, що я собі уявляв. Тому що гітара для мене була взагалі останнім інструментом, на якому я б вчився грати. Тому що ці малежики, розенбауми, ось так я уявляв собі гітару. Тобто просто така інструмент, на якому якийсь час грають пісні. І це мені геть було не цікаво. Але почувши Gypsy Kings, я зрозумів, що гітара — це зовсім інше, і воно варте уваги, і я став більше уваги приділяти, і згодом захотів вчитися на гітарі сам. Почав вчитися грати, бо мені подарували гітару на день народження, і я вже почав з нею проводити багато годин щодня. Тобто це батьки якось так під... ну, це все піддивилися, та? Як би так? Батьки єдине, що зробили, це подарували мені гітару. Ну, але ви якби замовляли чи? Я коли мені було 14 років якраз у 97-му виповнилося, і в мене було два таких побажання: або вони мені подарують ролики, або гітару. Але от мама знала, що в мене от є таке захоплення музикою, і якось так, може, наполягла на тому, щоб це була саме гітара, тому що це, ну, вона бачила, що це явно мені цікаво. Вона сама хотіла вчитися на гітарі у дитинстві, але через те, що батьки не давали на це коштів, а в неї не було у дитинстві, і там була, ну, скрутне становище у родині, і на музичну освіту для дітей грошей не було. Але я так, можна сказати, здійснив такий реванш. Тобто, хто чому не навчився, завдяки комусь чомусь я навчився цьому сам. Добре, ну і вже, власне, ну, 97-й рік, я так розумію, в Києві, ну, була можливість там, ну, брати якісь касети, да? Тобто, щоб все було більш-менш доступно. Ні, не було, тому що касети, наприклад, тих же Gypsy Kings ще можна було знайти на розкладках, тому що це поп-музика фактично. Так. Але музику джазову там або фламенко, якусь етнічну музику, треба було вишукувати десь на Петрівках, на якихось розкладках з рідкісною музикою, і треба було когось знаходити, в когось є якась касета, його, її переписувати. Тобто тоді були часи взагалі не як зараз, тому що зараз зайшов на YouTube, все є. І, ну, знову ж таки, мені цікаво, де там Gypsy Kings, Iglesias, ну, це поп-музика, де з різними віяннями. А як вже на таку етнічну музику, як ви дійшли до того?
Ну от, наприклад, Gypsy Kings це музика французьких циганів. І вони співають іспанською, вони грають румби, вони дуже люблять фламенко, і у їхній музиці багато елементів фламенко. Ось. А з такої музики я вже перейшов до Пако де Лусія, який, власне, був найкращим гітаристом фламенко взагалі усіх часів. Ось. Ну і так поступово з більш такої поп-музики я вже переходив до більш етнічної. Ну, звичайно, що одразу, якщо ти народився у Радянському Союзі і чув те, що там було по телевізору, і чув поп-музику 90-х років, то тобі, звичайно, важкувато сприймати етнічну музику одразу. Так, так. Але от поп-музика з елементами етніки для мене була такою перехідною до етніки. Так. Тому я вважаю, що ось, хоча багато кажуть про те, що будь-яка поп-музика – це сміття і все таке, і якщо це ф'южн, то це ні те, ні се. Я вважаю, що ф'южн робити гарний ф'южн – етно, поп, джаз. Це дуже гарна справа для тих, хто хоче створити якусь музику, з якої можна буде перейти до чистої етнічної культури. Тому що одразу з поп-музики до етніки практично неможливо перескочити, тому що свідомість слухача до цього не готова. Да. І скажіть, будь ласка, як же ж проходило ваше навчання? Ну, тому що... Ну, звичайно, був Анатолій Шевченко, так, якби, можливо, ви брали якісь, може, його книжки, чи це суто по слуху, чи хтось показував? Ну, я знаю, що Анатолій Шевченко випустив одну книжку, називається «Гітара, фламенко, мелодії і ритми», але він ніколи не позиціонував цю книгу як підручник, це як посібник. У мене є цей посібник, але він мені нічим не допоміг, тому що на той час, коли я цей посібник отримав, мені його подарували, вже та інформація базова, яка мені була потрібна для того, щоб розвиватися далі, вона в мене вже була завдяки аудіозаписам. Тобто, що я робив, це намагався знімати на слух все, що просто, все, що подається. Меладзе, так, меладзе, там якісь мелодія з якогось фільму, брав якісь ноти, щось з них намагався грати. Але перше, що я намагався робити, це підбирати на слух мелодії Gypsy Kings, підбирати акорди. І коли назнімав на слух дуже багато різного матеріалу, то вже почали вимальовуватися якісь логічні схеми. Які я вже потім став використовувати для того, щоб рухатися якось далі, щоб усвідомлювати там логіку побудови якихось мелодій або гармонічних схем. Тобто, коли бачиш шаблони, вони в тебе вже у бібліотеці внутрішні якось осідають, і саме це є моєю базою. Тобто не те, що я десь прочитав, а те, що я саме почув, сам зняв, і воно в мене в пам'яті залишилося. Тобто цим я керуюся, коли роблю аранжування, там щось, якісь композиції роблю і все інше. Я не ходив ані до музичної школи, ні до викладачів, тому що у моїх батьків так само не було грошей на це, я навіть не просив. Тобто я одразу знав, що те, що я буду робити сам. І все. Це такий маніакальний потяг до того, щоб от сидіти і якось входити у світ звуків. Навіть от якщо б я пішов у музичилище, що б я там вчився грати? Класику, яка мені насправді не була ніколи цікава. Ну, на такому рівні, щоб я ось вчився йшов і скільки-то років вчився саме класиці. Або джаз, яким я ніколи не займався фактично.
Тобто етніка взагалі це така тематика, якою всі займаються самі, і наявність якогось диплому або чогось ще не має ніякого значення. Значення має тільки те, з ким ти працював, і що ти, може, там записав, або де ти виступав. Саме концертна історія, вона робить якийсь імідж артисту. І без залежності від там якихось дипломів, тому що оскільки в мене є знайомих, я жодного разу не бачив жодного диплома. І коли я, наприклад, роблю якийсь концерт і хочу когось запросити, то я знаю, що він грає, як він грає, і мені взагалі не цікаво, де він вчився. Ну, але як ви комунікуєте між іншими музикантами? Бо, як я розумію, ну, коли це, ну, суто система така самоосвіти, то, відповідно, ну, такий понятійний апарат, ну, може не співпадати, да, з іншими? Може не співпадати. Але зазвичай, коли йдеться про професійну артистичну роботу у стилях, що суміжні з поп, фламенко та латино, зазвичай ми знаходимо спільну мову з музикантами, хто займається цими стилями, і вони зі мною теж знаходять. То в мене є набір знань, які треба для того, щоб знаходити спільну мову з музикантами. Тобто в мене є почуття ритму, я знаю акорди, я знаю там різні надстройки з багатьма професійними музикантами. В мене спільна мова знаходиться дуже легко. Тому що в мене теж є досвід роботи у різних стилях, і цей досвід, він саме є основним. Тобто і це основа того, що я вмію, і це основа того, що вони вміють, тому що вони ж теж здобули свій досвід у роботі, як і я. І скажіть, будь ласка, я так розумію, ну, що вже от в 20 років, ну, ви 20-22 роки, ви вже починали, ну, якусь свою концертну діяльність, да? Тобто були гастролі по Росії. Я з колегою, гітаристом Володимиром Стеценком, з яким я грав і дуетом, і у складі гурту «Аямонте», який я організував ще 2004 року разом з ним, там, з танцівницею, з перкусіоністом. Ось, і ми грали там на різних концертах та заходах, ось навіть брали участь у циганському фестивалі «Амала» у 2004 році. Ось, і нас також запрошували грати дуетом у Росії, там у Петербурзі пару разів ми грали, і також у містах там Воронеж, Ліпецьк, Старий Оскол. Було таке у 2005 році теж. Тобто, скажімо так, вже з 2009 року, да, ви зробили цей вибір, ну, тобто займатися музикою повний час. І, звичайно ж, ви, мабуть, не жалієте про цей вибір. А в мене іншого вибору нема. Мені просто моя власна сутність мені іншого вибору не дала. Тому що, якщо я пішов би у якийсь там офіс і почав би там займатися якимись лівими справами, то я б просто витрачав своє життя на, я не знаю навіть на що. Тобто це, ну, тобто те життя, яке я маю зараз, це власне життя і є. Але жити не життям, це для мене взагалі не варіант. Тому вибору в мене навіть і не було, я б так сказав. Дуже вам дякую за натхненне інтерв'ю. Будь ласка.